Тетяною сталася неприємна ситуація. Десь місяць назад я придбала павербенк, і буквально через тиждень він перестав працювати. Я знаю, що за 2 тижні можна повернути його назад в магазин, якщо він несправний і на ньому немає ніяких механічних пошкоджень. Я пішла в цей магазин, так як я чек не зберегла, перед цим я ще звернулася у відділення банку і попросила роздрукувати мені за той день усі мої операції по карті. Дівчина з цим документом звернулася до магазину, і продавці їй відмовили. Та дівчина не збиралася просто так здаватися. Я пояснила, що даний документ є юридичний, і за ним я можу повернути товар. Признаю до свого вони начальника, і не знаю, що він там і говорив, але напевно ж сказав, що дійсно я права, і мені мають повернути товар. Тетяні вдалося захистити свої права, але не всім так щастить. Під час опитування ми дізналися, що більшість містян ретельно обирають будь-яку річ, або ж заздалегідь домовляються з продавцем про повернення. Обично тщательно подбираю. Просто посмотреть сроки, прицениться. Во-первых, я делаю обычно покупки, если это вещи, я не прихожу, взяла и пошла. Я походила, приценилась, посмотрела, прикинула, переспала с этим, а потом только пошла и купила. Приходила, разговаривала, в основном всегда так поступали. А предоставляли вы чек или что, какой-то объяснительный писал? Не, даже чек не предоставляла, не писала. Просто такие дружеские отношения. Я когда покупаю товар, я сначала договариваюсь, то есть спрашиваю, говорю, можно ли, если что-то не подойдет, или я найду брак, вернуть. Если есть брак, то они берут без разговора, если брака нет, а ну не подошел в размер, допустим, ну всякое бывает, да, данная ситуация, значит, это самое, не меняют на другой размер. Хорошо. То есть никаких вопросов ни разу не возникало. Просто надо, как говорится, своевременно договариваться с продавцами. Інші ж соромляться повертати або не хочуть мати клопіт з цією справою. Ну, хотілося, але не міняв. А чому? Стидновато. Чому-то стид, так. Так, звісно, бувало частенько. Телефон, наприклад, новий, коли купив, потім поклацав, розібрався і хотів поміняти вже на другий. Вирішив не заводитися з цим лишні ті проблеми і туди-сюди. Зараз я пропоную вам невеличку пам'ятку, як правильно придбати товар, щоб подальшому не виникло проблем з його поверненням. Наприклад, якщо ви купуватимете одяг, звертайте увагу на те, з чого він зроблений. Читайте етикетку, щоб у вас не виникало потім проблем з його експлуатацією. Обирайте тільки те, що вам справді сподобалось, і одразу продумайте, куди ви це вдягнете, щоб потім ця річ не висіла в шафі. Одразу домовтеся з продавцем про можливість повернення чи обміну товару. І ні в якому разі не відрізайте одразу етикетку, перш ніж вирішити, що залишите цю річ собі. Якщо вам дають чек, не викидайте його одразу, потім буде легше здійснити обмін. Тож тепер ви знаєте, як правильно купувати будь-яку річ, щоб за необхідністю повернути чи обміняти її без проблем. До студії «Нового дня» завітала юрист Марина Сорока. Вітаємо вас. Доброго дня. Як ми бачимо, багато хто з людей соромиться повертати речі. Дехто боїться, що дуже важка процедура, йому просто не повернуть гроші, або не замінять товар. Що ви можете порадити звичайним миколаївцям щодо цієї проблеми? Ну, прежде всего, як можна стидіться, коли ти захищаєш свої собственні права. У нас є права і обов'язки, звісно, але всі користувачі услуг, товарів повинні знати, що вони мають, і, прежде всего, держава забезпечує захисту їх прав. А то, що забезпечено державством, ну, прежде всего, не можна стидіться цього. Сьогодні разом з вами будемо розбиратися про те, як правильно повертати товар, який вам не підійшов, або якщо в ньому якийсь брак є. Хотілося б дізнатися, які товари ні в якому разі не приймаються і не повертаються. Ну, не подлежить возврату. Є великий список, затверджений постановою Кабінету міністра України 172. Це, прежде всего, продукти питання, лікарственні препарати, средства личной гігієни, ткани, постельное белье, ювелирные изделия. Ну, список очень-очень большой, как бы понятно, что такие товары, как электротехника, туда не входят. А товары, ну, лічна гігієна, бритвені станки, ну, дуже великий. Ну, ось, наприклад, товари особистої гігієни, я розумію, чому не можна повертати, тому що їх можна використати, і ніхто вже після цього не зможе. А ось, наприклад, медичні засоби, якщо обираєш упаковку якихось таблеток, ти ж їх, видно, що ти їх не розпаковував, ти їх не їв. Чому їх не можна повернути? Ну, наш законодатель предусмотрел, що лікарственні препарати всі абсолютно, без різниці, навіть при тому, що якщо ви в той же день возвращаете, они уже не подлежат возврату. Ну,
Тобто спарювати ми не можемо цей факт. А ось щодо косметичних засобів, у нас, у нашої колеги була така ситуація, що придбала тональний крем, коли прийшла, подивилася при іншому світлі, що він не підходить їй за відтінком, не відкриваючи його, не пошкоджуючи пломбу, вона вирішила повернути і повертали, робили заміну з великим недовольством. Казали, що якщо ви його вже обрали, ви маєте ним користуватися. Ну, взагалі, це правильно, тому що всі як от, списки предусмотрено, все парфюмерно-косметические средства, они не подлежат возврату. Поэтому, если продавец согласен, это уже, говорится, по договоренности, ей повезло очень хорошо, что ей вернули, при условии, что все пломбы, конечно, там защитная пленка не повреждена, тогда еще продавец может пойти на уступки. Но законодатель не предусматривает такое. Якою є процедура стандартна для повернення недбалого товару? Ну, прежде всего, если именно есть повреждение, вы имеете в виду, да, тогда это уже можно делать на протяжении срока гарантийного. Опять-таки, каждый товар есть предусмотрено свое, а вещи, которые мы носим, обувь, это по сезонам. Хотілося б про це детальніше, тому що придбавши, наприклад, взимку собі невеличкі черевички, які хочеш одягати влітку, ти вважаєш, що якщо пройшло вже 3-4 місяці гарантійних, то ти їх вже не повернеш. Ні. А от якраз обувь, є поняття там не просто гарантійні 3 місяці, а іменно сезонні. Тому що весна наступає з 15 марта по 15 мая, весенний, осінній сезон, а з 15 сентября по 15 ноября осінній. Не получается сезон. И вот когда вы зимой, в декабре покупаете летнюю, допустим, обувь, босоножки, то сезон начинается с 15 мая. И с 15 мая по 15 сентября, если на протяжении этого срока у вас, не знаю, там набойка слетает и уже невозможно там как бы заменить, потому что часто изготовитель ставит новые, либо еще какой-нибудь дефект. Лично я меняла босоножки, потому что у меня слетела набойка и уже, ну, либо надо было ставить железные, либо там как бы, ну, при условии гарантийного срока я имею право заменить. Хотілося б дізнатися, деякі продавці у магазинах пропонують зробити ремонт. Тобто, якщо у вас або щось відклеїлося, або щось відлетіло у тому самому взутті, вони пропонують, давайте ми вам зробимо ремонт і потім повернемо річ. Чи варто на це погоджуватись, чи необхідно дотримуватися того, що я хочу нову річ, а не після ремонту? Ну, надо исходить из того, есть ли новая вещь вашего же размера и новое, ну, все подходит, точно такой же модель. Если точно такой модели нет, то, конечно, уже на усмотрение самого потребителя, потому что кто-то согласен ходить в клеенной обуви, кто-то не согласен. Тут я лично не согласилась и сказала, меняйте, давайте мне новую. Нашли через, естественно, мне пришлось подождать, по-моему, 3-4 дня, потому что товар пришел именно моего размера, и мне заменили полностью. А вот какие документы про себе необходимо мати для того, чтобы заменить товар? Я розумію, що необхіден обов'язково чек. Вообще законодатель очень так вот размытый пишет. Расчетный документ. А расчетный документ – это не только чек. Это технический паспорт, ну, допустим, на какую-нибудь, на мебель, на технику. Это может быть квитанция с банка. Это может быть даже целостная упаковка, которая запаяна, допустим, это тоже, коробка не повреждена, это тоже все подтверждает, любой документ, любая, как говорится, бумажка, подтверждающая, что именно в тот день, в тот момент вы приобретали именно вот этот товар. Щодо сезонності на речі ми дізналися, а щодо побутової техніки. Дехто з людей вважає, що якщо чайник або праска згоріли, то нехай вона так і залишається, тому що це дуже важка процедура для того, щоб її замінити. Чи важко замінити товар і якою має бути сама процедура? Ну, вообще, на самом деле, ничего сложного. Естественно, единственное, что нервы, конечно, придется потратить. Нервы и время. Потому что даже при условии гарантийного срока, что продавцы не хотят менять, что сервисный центр тоже не очень идет на это. Смотрите, можно поменять полностью на новый товар. Вы можете прийти, написать письменное заявление с просьбой заменить товар, потому что гарантийный срок вышел, а товар не подлежит дальнейшему использованию, именно конкретно по назначению. Продавец может предложить ремонт, опять-таки он должен сделать диагностику. Если диагностика подтверждает, что товар невозможно отремонтировать или восстановить в том виде, который он должен быть, тогда предлагается либо возврат денег, либо замена на аналогичный товар.
Если товар подлежит ремонту, то есть какой-то небольшой дефект, тогда в течение 14 дней обязаны устранить этот дефект. Если в течение 14 дней не успевают устранить дефект, тогда компенсация моральная есть. 1% за каждый, стоимости товара за каждый день устранения недостатка. Вот не так давно из последних, скажем так, обращений обратилась соседка, у которой мебель, она заказывала кровать, мебель, естественно, крупногабаритный товар, и она говорит, вот есть, проваливается мебель, ну, кровать, матрас ваш, и не могу использовать его. Продавец ей говорит, привозите нам товар. Крупногабаритный товар продавец обязан забрать сам. Он не приезжает день, два, пять, десять. Естественно, у нее не зафиксировано, к сожалению, было обращение, потому что принимается заявление только письменное. Очень часто, опять-таки, ко мне тоже обращаются, о том, что продавец отказывается принимать заявление. Что делать в таком случае? Письмо заказное с уведомлением. Все. То есть вот с момента получения, когда будет отметка почтовая, это является день начала уже отчета. Тобто документація просто необхідна для того, щоб відстояти свої права. А ось людина, якщо пройшло 14 діб, коли необхідно приїхати забрати вже відремонтований товар, людина приїжджає, щоб його забрати, а їй не повідомили, що він ще не готовий. Вона має ще якісь права на відшкодування? Да, лично у мене є такий примір, коли у мене ремонтували телефон, теж дуже довго не хотіли його приймати, тоді тільки ввели таке поняття, як обмінний фонд. Дуже багато, у мене не було іншого телефону, телефона для пользования. Две недели находиться без мобильной связи достаточно тяжело. Пришлось заставить продавца выдать мне телефон. Единственное, что очень многие ошибаются, что продавец обязан выдать точно такую же модель. Нет, продавец не обязан. Мобильную связь в законе не прописано, что именно точно такую. Проходит 14 дней, я приезжаю в срок, телефон мой не отремонтированный. Говорят, еще надо подождать. Естественно, я вызываю директора, что я есть, я подтверждаю свой факт. На следующий день я приезжаю, опять телефон мне отремонтированный. Поскольку у меня был на тот момент маленький ребенок, я им объясняю, что я вынуждена вызывать такси для того, чтобы ездить к вам. Телефон не отремонтирован, вы обязаны мне вернуть, либо компенсировать эту сумму, либо дать новый телефон. И возврат на материальные мои убытки, которые я в связи с этим понесла. Естественно, 1% за каждый день простой. Они решили заплатить мне 1% от стоимости телефона. Вернуть ту сумму, но я взяла не суммой, а взяла новый телефон, более новой модели. Доплатила незначительную сумму, потому что берется стоимость та, которую я заплатила на тот момент. Даже если новый телефон, ценное изменение произошло, тем не менее, они должны исходить от той цены, которая была на момент покупки. Да, конечно. С учетом, я думаю, что это важный момент. Да, это для телефона очень важно, потому что все-таки происходит обесценивание телефонов, и очень часто обманывают покупателей. Вот ваш телефон сегодня стоит уже на 500 гривен дешевле, чем когда вы его покупали. Извините, но вы должны посчитать по той цене. Хотілося б про цю функцію як обмін поговорити. Це стосується лише мобільного зв'язку? Ні, це електротехніка. Практично вся, а теж є список товарів, які підлежить в обмінному фонду, і в основному це вся електротехніка. Тобто, якщо в мене зламався чайник, і я залишаюся без чайника, мені зобов'язані надати? Так, обов'язково, вони обов'язані дати. Що ж, я думаю, що це дуже гарна можливість для того, щоб і покористуватися іншим чайником, і змінити свій. Ну, тому що, щоб не ущемлялись ваші права, вони обов'язані на час простоя, скажімо так, ремонту ось цього, вони обов'язані розмістити вам. Мариночка, а ось якщо дотримуєшся усіх правил, в тебе є усі чеки, усі документи, ти надіслав листа, а все одно не хочуть замінювати, приймати товар, що робити у цьому випадку? К сожалению, да, бывает и такое. Тогда обязательно, в любом случае, письменное заявление обязательно с требованием, конкретными требованиями, с копиями чеков приложить и отправить. Если в течение месяца, как правило, рассмотрение не приходит вам никакого ответа, тогда вы подтверждаете все эти документы, делаете копии, обращаетесь в суд уже. В суд, естественно, вы имеете право про моральную компенсацию уже требовать, и, как правило, суды идут на это, там сумма небольшая, но сам факт. Плюс возмещение на юридические услуги. Когда вы обращаетесь в суд, очень многие говорят, да мне, вот я юристу больше заплачу, чем стоит этот товар. Но продавец обязан возместить услуги юриста.
Тобто власних якихось грошей ми витрачати не будемо? Ні, ну ізначально, так, да, ви платите судебний збор за обращення. Але потім це все має бути повернено. Да, абсолютно вірно. Хотілося б також дізнатися щодо споживспілки. Чи варто звертатися туди для того, щоб якось свої права захистити? Чи необхідно напряму йти до суду? Ну, я бы сказала, что параллельно желательно. Почему? Для того, чтобы, скажем так, когда приходит спилка по захисту прав споживачів, все-таки на продавца это действует. Они могут составить протокол административный, они могут там инспекцию вызвать туда по труду, они могут, в общем, доставать, скажем так, продавца так, что ему захочется... Проще с потребителем разговаривать. Ну и уже параллельно идти в суд, потому что все-таки спилка по захисту прав споживачів не возвращает. Ну, те деньги или не возвращает, они, у них нет таких полномочий. Ще ж, дякую вам. Я думаю, що ваші поради дійсно для когось стали новинкою, для когось стали дуже корисними. Нагадую нашим телеглядачам, що до студії Нового дня звітала юрист Марина Сорока.